щоб кримчани змогли отримувати документи і внутрішні переміщені особи також. Мова йде про різні документи, і ми знаємо, що зараз Офіс Президента, в принципі, готує певні зміни і облаштування КПВВ з Кримом. Це і Чангар, і Каланчак, і, напевно, ми зможемо вже перші якісь зміни побачити в цьому році, в листопаді або в грудні, але це все одно не вирішить важливого питання. Ми можемо навіть там на кордоні, скажімо так, в лапках, біля КПВ відкрити ЦНАП. Але фізичне існування ЦНАПу недостатньо для того, щоб вирішити питання кримчан. Важливо внести зміни, які стосуються отримання документів. Наприклад, зараз є постанова 367, до неї внесли зміни. Трохи чого вона стосується? Вона стосується порядку в'їзду. І нещодавно, якраз нещодавно внесли зміни щодо дітей. Багато говоримо про те, що діти були обмежені, щоб в'їхати, отримати паспорт громадянина України. Це добре, що ці зміни були внесені, але вони стосуються не всіх дітей. І залишаються, наприклад, групи людей, кримчан, які не врегульовані. Наприклад, якщо це людина, яка виїжджає з Криму, а їй вже більше 18 років, а вона не має паспорта громадянина України і їде за ним. Ця група не врегульована, є і інші проблеми, тому треба це змінювати. Далі, безумовно, це питання взагалі адміністративної процедури. Правозахисники, в принципі, здебільшого відстоюють точку зору, що треба ввести взагалі адміністративну процедуру отримання свідоцтв про народження, смерті, шлюбу та інше. А якщо це вже важкий, яких там випадок, коли нема жодних документів з Криму, звідки можна взяти інформацію, це не про визнання документів російської влади в Криму, але про те, щоб брати звідти інформацію, як зараз, в принципі, роблять судді, коли встановлюють факт народження.